вказаним законом дано право на вручення повістки не тільки представникам ТЦК та СП, зараз можуть вручати повістку і представники органу місцевого самоврядування, тобто це сільських, селищних, міських виконкомів, і керівники підприємства, де працює військовозобов'язаний, і керівники навчальних закладів, представники багатоквартирних будинків, тобто ОСББ, навіть СБУ має право на вручення повісток. Є таке цікаве нововведення, вводиться обов'язок поліцейських і поліції, коли вони під час вручення повістки, вони зобов'язані здійснювати фото- і відеофіксацію. На мою думку, це позитивна норма, оскільки, по-перше, вона убезпечить громадян від незаконних дій ТЦК та СП. І, по-друге, вона убезпечить також і працівників ТЦК та СП, і поліцейських від незаконних дій громадян. Зараз вносяться ще зміни в саму повістку. Зараз повістка передбачає собою накладення електронного підпису. Електронний підпис особі, яка видала цю повістку. Перший раз вручили повістку. От особа повинна з'явитися за повісткою до центру ТЦК та СП. В повістці зазначена дата, час прибуття до ТЦК та СП. Тобто не мають права взяти особу і затримати. Моделюємо ситуацію. Не прийшла людина, да, за повісткою. Начальник ТЦК та СП має право направити до органу поліції вимогу таку, якою надається право поліцейським доставити цю людину до ТЦК та СП. Якщо першочергово тільки зупинили людину, ще вручили тільки повістку і зразу тягнуть, особа викликає 102, повідомляє про незаконне позбавлення волі, незаконне його затримання. Якщо там не дають можливості, викликали 102, поїхали з ними і на місці вже розбирався паралельно телефонуючи в 102. Ніхто не має права забрати телефон.